У Тернополі прощаються із захисником України Олегом Климом. Йому було 55 років. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. На Алеї Героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Борущак вручив грамоту пошани і скорботи доньці загиблого. Донька військовослужбовця Олена Клим розповідає, що до повномасштабного вторгнення батько працював далекобійником. На фронт пішов добровольцем. Ми його запам'ятали хорошою, усміхненою людиною. Він був дуже веселий, мав дуже багато друзів, всім допомагав, всіх виручав. Хорошим батьком. Ми його дуже любимо. Своє дитинство Олег Клим провів у селі Ілавчі Тернопільського району. Односельчанин Ігор Маційовський розповідає, що разом з бійцем грали у волейбол. Він особливо, каже, нахили мав до волейболу. Він був дуже здібний. Він навіть брав участь у всеукраїнських змаганнях з волейболу, коли ми ще були молодші, в ті періоди. І син продовжував його заняття. Чоловік загинув під час виконання бойових дій на Донецькому напрямку. У нього залишилася дружина та двоє дітей. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.